Донеччина, Торецьк. Команда евакуаційників вкотре їдуть буквально у саме пекло, аби врятувати цивільних. Бо саме звідси найбільше заявок по допомогу. До міста рушає одразу три екіпажі під звуки російських бомбардувань. Одна з автівок потрапляє під атаку окупантів. Мужика витаскували. Приват був прильот? За власть. Та попри все, свою місію не полишають. Евакуаційникам доводиться вмовляти жителів покинути місто, бо від російських снарядів воно перетворюється на руїни. Та більшість місцевих, особливо пенсіонери, виїжджати не хочуть. Кажуть, шкода лишати господарство. А ви не хочете евакуюватися? Є корови. Коров. Много коров? Три. Я одна бульки принесла. Ви ж слышите, що твориться? Ну, ви ж розумієте, рано чи пізно, якщо сусіди поїдуть, хто їду принесе, хто воду принесе? Та наголошують, життя важливіше. Більшість таки погодилися полишити домівки. І нині частину жителів Торецька евакуювали до Дніпра. Пенсіонерів прихистили у центрі тимчасового проживання для маломобільних людей. Серед евакуйованих – пані Аліна. Вона виїхала разом із чоловіком. Згадує, у Торецьку вже не було ані світла, ані газу, ані води. І останній раз щось таке прилетіло. У нас мігом всі вікна повилітали. Вже залишилось там, не можна було залишитися. Превратили його в руїни. Днями до Дніпра евакуювали і Олександра. Чоловік ділиться, боляче було бачити, як росіяни щодня стирали з лиця землі рідне місто. Турецьк горить, як мені сказали, після того, як на нього скинули боєприпаси росіяни. Росіяни використовують, мабуть, усі види озброєння, які в них є під рукою. Кажуть, це ракети, це бомби. Вони не шкодують міста. Нині чоловік хоче відновити своє здоров'я, бо за два роки під постійними обстрілами далося взнаки. Погано слухаються ноги. Саме таких, як Олександр, у Дніпрі приймає центр соціальної адаптації людей з інвалідністю. Директорка закладу ділиться, тут люди отримують тимчасовий прихисток, а ще допомогу з відновленням документів. Починаю від повністю прохождення комісії на МСЕК. МСЕК, після МСЕКа пенсіонна і з повним пакетом документів, тоді тільки його можна оформити, далі дом престарілих. Чоловік не може самостійно проживати в шелтері, вести господарство. Нині у шелтері перебуває 71 переселенець. Усі вони з прифронтових міст, зокрема і з Турецька. Проте кожен із них не полишає надії повернутися до рідного міста та жити у мирній Україні. Я оптиміст, я мечтаю о побіді, я не хочу війни. Чому люди воюють, я не розумію. Ті, хто бомбить нас, ну це путінські халуї, це бандити. Це справжній бандитизм, це кримінал, це воєнні злочини. Каріна Зейналова, Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».